ефірі новини на D1. Вітаю вас у студії Юлія Ільницька. Ми працюємо наживо і вже готові підбити підсумки середи 2 жовтня. І коротко про головне. Формула Штайнмаєра, узгоджена на чергових мінських перемовинах, викликала хвилю обурення. Дніпряни вийшли на протест. Мешканцям Дніпровського житлового масиву Клачко доводиться возити дітей за декілька кілометрів від дому. Поруч із їхніми будинками аж 3 садочки та будівлі стоять занедбані. Самі збирають, сортують та проводять екологічне свято. У Синельниковому діти організували перший фестиваль корисних сміттєвих звичок. Формула Штайнмаєра, узгоджена на чергових мінських перемовинах, викликала в українців хвилю обурення. Учора, 1 жовтня, у Дніпрі під стінами будівлі обласної СБУ люди вийшли на мітинг. Вимагали опублікувати повний текст підписаної угоди та у випадку її прийняття на російських умовах негайно звільнити Леоніда Кучму та міністра закордонних справ Вадима Пристайка. Представник СБУ вийшов до протестувальників та запевнив, він особисто не допустить державної зради. Служба безпеки ніякого зради не допустить. Особисто я. Якщо зрада, якась буде, особисто я вам обіцяю, у цій спільноті нашій, цій 16-й, Дніпровській, що от фотографію своїх побратимів моїх, я покладу рапорт, я буду стояти разом з вами. Щось буде, яка зрада. Формула Штайнмаєра – це схема вирішення конфлікту на Донбасі. Її запропонував у 2015 році тодішній міністр закордонних справ, а тепер президент Німеччини Франк Штайнмаєр під час зустрічі Нормандської четвірки. Її сутність у наступному. Верховна Рада України має ухвалити закон про вибори на окупованих територіях. У день волевиявлення о 20-й годині Донбасу тимчасово надається особливий статус. Це положення діє до звіту ОБСЄ, яка слідкує, щоб вибори відбулися згідно зі стандартами місії та української конституції. Якщо ОБСЄ схвалює вибори, особливий статус Донбасу встановлюється на постійній основі. Сьогодні вранці голова Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики Богдан Яременко на своїй сторінці у соцмережі пояснив, цитата, «Учора Володимир Зеленський на вечірньому брифінгу запевнив, капітуляції не буде». Україна рухається в напрямку припинення кровопролиття на Донбасі. Вчора ніхто нічого не підписував. Представник України в ТКГ Леонід Кучма письмово повідомив представника ОБСЄ Сайдіка про те, що Україну влаштовують формулювання погоджені радниками глав держав нормандського формату в Мінську 1 вересня 2019 року. Усе інше – предмет для переговорів, результати яких втілюватимуться в життя не змінами до Конституції, а законами України, які приймає Верховна Рада України. Ніяких виборів під дулом кулеметів не буде і не може бути. І ще дуже важливий момент. Закон про особливий статус Донбасу діє, ви знаєте, що він є, він діє до 31 грудня 2019 року. Буде новий закон, який розроблятиме парламент у тісній співпраці та публічному обговоренні з суспільством. І в цьому новому законі не буде перейдено жодної червоної лінії. Саме тому немає і не буде ніколи ніякої капітуляції. За добу хвиля невдоволення не вщухла, і о 6-й вечора під стінами Дніпро-ОДА зібрались обурені містяни. Аби висловити протест проти узгодження формули Штайнмаєра, вони влаштували акцію «Ні капітуляції». На місці події побувала наша журналістка Руслана Козиряцька. Під стінами Дніпро-ОДА на даний момент спостерігається більш ніж 200 учасників. Це як звичайні дніпряни, так і військові, а також громадські та політичні активісти. Люди в один голос заявляють, що вони невдоволені діями української влади і так званою прийняттям формули Штайнмаєра, яка, за їх словами, означає поступову капітуляцію української сторони в конфлікті на сході України. І також це означає, за їх словами, що це знецінення внеску українських військових та непомірних втрат, які ми зазнали за 5 років. Побратимами достатньо першого пункту там відвода військ і амністії бойовикам. Я вважаю, що люди, які вбивали українців зі зброєю в руках, не можуть бути амністовані. Як неізвісно, що це іменно, то неізвісно, к чому це приведе. Я боюсь, мені страшно.
У мене діти. Нам вдалося поспілкуватися з учасниками акції. Вони кажуть, що збори ці виключно мирні і, цитую, попереджувальні. Які подальші плани дій? Ну, я так зрозуміла, що це має бути просто обговорення, збори та нагадування, власне, про себе, що Дніпро – це форпост України. Руслана Козиряцька, Макс Бодриченко, новини на Д1. 17 мільйонів гривень за вагон. У Кам'янському хочуть закупити 12 трамваїв на загальну суму 201 мільйон гривень. Відповідний тендер є на сайті закупівель «Прозоро». Технічні вимоги до транспорту не передбачають наявності низькопольних ділянок або пристосувань для перевезення людей на інвалідних візках. Як повідомляє сайт «Центр транспортних стратегій», в Одесі, Запоріжжі та Харкові вагони з аналогічними характеристиками обходились набагато дешевше – близько 6-7 мільйонів за одиницю. Вони наче є, кажуть жителі Клочко, аж 3 поруч із їхніми будинками. Але ж дітей відвести до них зась. Захаращена територія, вибиті вікна, будівлі стоять занедбані. Тож малечу доводиться возити за декілька кілометрів від дому. Хто може і зрештою має вирішити дитсадочковий колапс на Клочку, Анжеліка Новицька продовжить. По півгодини у вщент забитому транспорті двічі на день, аби дістатися з дитиною до дитячого закладу і назад. Про проблеми із садочками на Клочко Олеся знає не з чуток. Поблизу їхнього будинку два дошкільні заклади. Проте влаштувати туди дитину для жінки виявилось справою нездійсненною. Була велика очередь, і нас туди дійсно не взяли. Ми їздили дуже далеко, возле дому торговлі, возле таможенної академії, там ортопедичний садик. Нас взяли тільки туди. І таких, як Олеся, тут багато. Проблему, каже жінка, міг би вирішити комплекс 3 покинутих садочків, що є в районі. Та нині там замість дітей, скаржаться тутешні жителі, безпритульні з наркоманами. Тут просто страшно. Тут і вбивають, в тому садику були, знаходили трупи. Оксана Короленко – одна з тих, хто намагався змінити ситуацію. Розповідає, скаржились до міськради, спонукаючи її звернути увагу на будівлі і навколишню територію. І констатує, реакції так і не дочекались. Ніхто не захотів зайнятися цим питанням. Тобто нас футболять. Люди возмущені, люди до такої степені хочуть щось змінити, що ми готові навіть на пікет. Чия зона відповідальності ці занедбані садочки і в чиїх силах перетворити руїни на діючі заклади, яких так потребують діти та батьки? Із такими запитаннями звернулися до міськради і ми. Дізнатися вдалося більше, ніж жителям Клочко, але теж небагато. Частину запитань з офіційного запиту у міськраді просто проігнорували. Прояснили тільки ситуацію із власниками приміщень. Одне з них на балансі Комунгоспу індустріальної райради. Керуючий справами Михайло Вишневський каже, в курсі проблеми, але вирішити її не може через безгрошів'я. Тож зізнається, нині зайняті тим, аби позбутись такого майна. На сьогоднішній день були написані письма на Сушку, це департамент гуманітарної політики. На сьогоднішній день були написані 2 письма на Бориса Філатова, щоб передати до активу Дніпропетровського горсовету. Дій ніяких немає. Письма вже відсилаються з 2016 року. От ми періодично, кожні півгода, але ніяких дій немає. Город не хоче на баланс собі брати цей садик. Тож поки що мрія Олесі і ще сотень родин житломасива Клочко віддати своїх дітей у дитсадок поруч із домом залишається нездійсненною. Одночасно розчаровуючи людей у спроможності місцевої влади вирішувати їхні проблеми. Анжеліка Новицька, Олександр Клімов, Сергій Файзулін. Новини на Д1. 4 застарілі боєприпаси знайшли в області за добу. Перший на садовій ділянці індустріального району Дніпра. Господар порався в городі, коли натрапив на предмет, схожий на ручну гранату. Пізніше артилерійський снаряд виявила історико-пошукова організація в полі поблизу села Недайвода Криворізького району. А в Павлограді під час прогулянки вулицею Промисловою на подвір'ї будинку місцевий натрапив на предмет на кшталт застарілої міни. А вранці біля багатоповерхового будинку на вулиці Шевченка у Дніпрі знайшли гранату. Боєприпас помітила голова ОСББ і одразу повідомила про це в поліцію. Усі боєприпаси знешкодили піротехніки Державної служби надзвичайних ситуацій, території, де виявили небезпечні знахідки, додатково обстежили.
Кабмін знов відстрочив штрафи для євробляйхерів. Вранці під Верховною Радою в черговий раз зібрались мітингувальники. Автомобілісти вимагали зробити розмитнення авто на євро-номерах доступним і закріпити це законодавчо. Після планового засідання уряду на брифінг вийшов прем'єр-міністр України Олексій Гончарук. Він повідомив, штрафувати не будуть до 1 січня 2020 року. Ми зараз цю ситуацію вивчаємо. Наш міністр транспорту і інфраструктури знаходиться в постійній комунікації з активістами, представниками цього руху. Ми сьогодні прийняли рішення, що до моменту, поки ми не знайдемо адекватне рішення, як вийти з цієї ситуації, ми просто не будемо застосовувати, надаємо розпорядження органам поліції не застосовувати до них штрафні санкції, для того, щоб не виникати якихось зайвих конфліктів. Дніпровський металургійний комбінат скорочує виробничі потужності. Частина персоналу переходить на допоміжні роботи або у прості. Така інформація з'явилася на сайті підприємства-виробника «Чавуну», «Сталі», «Прокату» та «Кришталя». Серед причин називають глобальну кризу на ринку металопродукції, зниження рентабельності та нестачу оборотних коштів. Через це вирішили не вводити в роботу зупинені раніше на ремонт домені печі та конвентори. Підприємство 130 років, зараз на комбінаті працюють понад 9 тисяч людей. Замість під'їзду – морська безодня. Кам'янчанка прикрасила вхід до будинку восьминогом та медузою. Людмила Гончар змалечку любить малювати, закінчила художній коледж. А коли із сусідами взялись лагодити ганок, мисткиня запропонувала їм кілька креативних варіантів. Спочатку вирішили ігуану рисувати, велику, огромну, але потім пожаліли бабушек. І, в общем, вирішили, остановились на осьминогі. Щоб було поінтересніше, нарисовала, щоб осьминог не просто там був, як-то плавав, а відкривав банку з рибками. І знову про використання праці засуджених без трудових договорів у колоніях Дніпропетровщини. В обласному апеляційному суді сьогодні слухали справу Ольги Англічанової. Жінка відбуває покарання в Покровському виправному центрі номер 79 і хотіла скористатись правом на умовно-дострокове звільнення. На заваді цьому стали відомості адміністрації. Мовляв, засуджена вже 9 місяців не працює. Про те, що вони працюють без оформлення, Ольга Англічанова та інші засуджені жінки з Покровського виправного центру скаржили ще рік тому. Тоді вони були ковалдерками на Нікопольському феросплавному. Нині ж їх перевели до швейного цеху. Проте так само без трудового договору. ПІД 79 ми працюємо без трудових договорів, ми працюємо без заробітних плат. Тобто заробітна плата – це 2 куска мила в місяць. Це господарська і туалетна. Інформація повністю підтвердилась під час судового розгляду апеляційної скарги Ольги Англічанової. Згідно довідки колонії, в 19-му році ви взагалі не працювали. Чим це ви можете пояснити? І це при тому, що буквально кілька тижнів тому під час навчально-методичних зборів в Солонянській виправній колонії номер 21 журналістів переконували, проблему неофіційного працевлаштування в колоніях вирішили. Знайдена форма трудового договору, трудові договори з засудженими укладені і працевикористання без трудових договорів тут немає. Та попри оприлюднену на суді інформацію, вирішальними все одно стали відомості адміністрації виправного центру про те, що Ольга Англічанова не працює. Тож судді в умовно-достроковому звільненні їй відмовили. Тепер жінка проведе за ґратами ще 8 місяців. Предоставляють якусь документацію, що я не працюю з 19-го року. Мало того, що ми працюємо без трудових договорів, заробітних плат, а виявляється, я взагалі не працюю. Як вона не працює, жінка демонструє на світлинах. На фото розкрійний цех, де вона донедавна була бригадиром. У приміщенні, де працюють ножі, немає нормального освітлення. Не те, що поранити, можна руку відрізати, настільки страшні інструменти ці. На що мені начальник учреждення відповіла, що нету денег, не за що купити лампи, що учреждення в долгах.
Наразі в Покровській виправній колонії відбувають покарання кількасот жінок, котрі через неоформлені трудові відносини фактично позбавлені права на гідні умови праці і хоча б мінімальну оплату. Але ж для них найголовніше, що через неофіційне працевлаштування їм практично неможливо скористатися правом на умовно-дострокове звільнення. Любов Бурлакова, Олександр Клімов, новини на Д1. Не залишили чотирилапого в біді. Собаку, що впав до колекторної ями поблизу вулиці Базової, врятували дніпровські надзвичайники. Про бранці рятувальникам повідомив небайдужий чоловік. Він побачив пса в пастці, але не зміг його самостійно витягти. На місці прибули фахівці, які вибили ломом бокову частину колектору та визволили бранця. $12 мільйонів за фальш-компанію. Таку суму за рішенням суду буде стягнено з горе підприємців. Співробітники податкової поліції Дніпропетровщини припинили діяльність фіктивного підприємства, яке діяло протягом 2 останніх років і було зареєстроване на підставну особу. Цю структуру «Бульбашку» кілька реальних компаній використовували для ухилення від сплати податків. Встановлено, що на рахунках зазначеного підприємства накопичувався ліміт з ПДВ, який в подальшому планувалося використовувати для ухилення від сплати податків. Наразі вироком суду діяльність фіктивного підприємства припинено та збитки, нанесені державі, стягнуто до державного бюджету України в повному обсязі. Самі збирають, сортують та проводять екологічне свято. У Синельниковому діти організували перший фестиваль корисних сміттєвих звичок. Чим дивували та як навчали екології, бачила Олена Тотель. Кидаємо у бак для пакунків. Щоб взяти пластик, окремо кладемо пляшки від їхніх кришечок і кидаємо до... Восьмикласниця Ульяна сортує сміття вже півроку. Каже, така проста справа приносить радість. Діти школи Zero Waste, тобто нуль відходів, знають, у такий простий спосіб роблять свій внесок у покращення екології. І починають з себе. Ми хочемо змінити наш город к лучшему, і, як говориться, за городом піде ціла країна. За рік існування школи «Нуль відходів» діти встановили в начальному закладі сортувальні баки та домовились за переробку з великим пунктом сортування. До своїх ініціатив долучають і інших. Ми ходили в адміністрацію, в садики, в магазини, везде. Ми провели дуже велику роботу над тим, щоб навчити людей сортувати, навчити людей, що є таке Zero Waste. У фестивалі взяли участь 4 із 7 міських шкіл та 6 дитсадків. Через ігри, вистави, майстер-класи дітвору навчали правильно сортувати сміття та не генерувати відходи. Є про ідея трошки на майбутнє, саме попрацювати з дитячими садочками. Проводимо акції по збору, систематично збираємо вторинну сировину і розповідаємо, як це робити. У планах дітей прибрати парки та демонструвати містянам, як правильно компостувати листя, а не спалювати його. Олена Тотель, Іван Зайцев, новини на Д1. І про погоду на 3 жовтня. Синоптики прогнозують, протягом дня буде ясно, без опадів. Вітер південний до 2 метрів на секунду. Повітря прогріється до 24 градусів тепла, надвечір стовпчик термометра опуститься до 18 градусів з позначкою «плюс». На цьому випуск завершено. У студії працювала Юлія Ільницька. Далі про останні спортивні події розповість Нікіта Дрюченко. На все добре. Вітаю вас. 18-річний дніпрянин, метальник молота Михайло Кохан пробився у фінал на чемпіонаті світу з легкої атлетики. У столиці Катару наш спортсмен навіть не використав усі спроби. Нагадаємо, що Кохан – чинний переможець юнацьких олімпійських ігор та тріумфатор чемпіонату Європи серед юніорів. Щоб потрапити у вирішальну стадію турніру, він з другої спроби виконав норматив, який вивів його у фінал змагань. Михайло метнув снаряд на 76 метрів та 56 сантиметрів і з 7-м загальним результатом потрапив у вирішальний список спортсменів, які будуть боротися за медалі. Слід відзначити, що ще одна дніпрянка Анна Рижикова-Ярощук –
Також вийшла у півфінал чемпіонату світу з легкої атлетики. Але їй доведеться подолати ще один відбірковий раунд у бігу на 400 метрів з бар'єрами. Хоча українка впевнено перемогла у своєму забігу у кваліфікації. У півфінал наша спортсменка потрапила із загальним п'ятим результатом. Бажаємо успіху нашим спортсменам! Сьогодні, 2 жовтня, володар Кубку та Суперкубку України баскетбольний клуб «Дніпро» проведе свій перший матч у сезоні на Євроарені. Підопічні Дениса Журавльова зіграють виїзний матч кваліфікації Кубка Європи ФІБА проти білоруського Борисфена. Початок матчу о 19:00. Борисфен – чинний віце-чемпіон Білорусі, який у минулому сезоні пропустив вперед лише клуб єдиної ліги ВТБ «ЦМОК» і «Мінськ». У команді Андрія Кривоноса виступають 4 легіонери. Лідер команди – Брайан Стар. Відзначимо також форвардів канадця Девіна Джонсона, росіянина Бенджаміна Павела Дуду та центрового Тейлора Едуея. Усі інші гравці представляють Білорусь. Безумовно, тренери Дніпра роблять ставку на перемогу в першому ж матчі. У нашого клубу є ключова перевага – це ротація. Дніпряни прибули до Могильова ще вчора і вже провели тренування. У випадку, якщо Дніпро пройде Борисфен у кваліфікації, то у групі зіграє проти ще одного українського клубу – «Київбаскета», який не подолав другий раунд відбору Ліги чемпіонів. Не хочется разделять какие-то соревнования, хочется, чтобы мы на каждую игру настраивались одинаково. И последние игры мы довольно серьезно настраивались. И, на мой взгляд, серьезность у ребят сохраняется. И мы пока не разделяем, да, этот кубок ФИБА или чемпионат Украины. Вот, каждая игра для нас важна. Мы пока нащупываем и новых игроков, и новые связи. Потому для нас это настрой и концентрация важна. На цьому тижні молодіжний та юніорський склади СК «Дніпро-1» проведуть домашні матчі в рамках чемпіонату України УПЛ серед команд Ю-21 і Ю-19. Першими свій матч зіграють юніори в чемпіонаті Ю-19. У п'ятницю, 4 жовтня, підопічні Віктора Біцюри на новомосковському стадіоні «Металург» прийматимуть чернігівську «Десну». Початок гри о 15:00. У суботу, 5 жовтня, свій матч проведе молодіжний склад СК «Дніпро-1» у чемпіонаті Ю-21. На одному з полів клубної бази у Придніпровську підопічні Олександра Поклонського прийматимуть донецький «Шахтар». Початок гри о 14:00. Вісімнадцятого жовтня відбудеться поєдинок з боксом між українським чемпіоном WBC у напівважкій вазі Олександром Гвоздиком та російським чемпіоном за версією IBF Артуром Бетребієвим. У мережі вже з'явився трейлер до цього бою. На сьогодні це всі спортивні новини. Побачимось вже завтра в ефірі каналу «Д1».